заході беруть участь близько 300 вихованців Миколаївського коледжу музичного мистецтва. Це духовий оркестр «Галс», лауреація українських конкурсів, оркестр народних інструментів, який зараз грає, «Кантабілі», лауреат міжнародних конкурсів. Виступлять три естрадних колективи. Це естрадно-симфонічний оркестр під керівництвом Криворучка Андрія, джаз-бенд-оркестр під керівництвом Полторака Михайла Кириловича, заслуженого діяча мистецтв України, і оркестр, популярний оркестр під керівництвом Володимира Алексєєва. Це великі колективи. Крім цього, будуть виступати менші за розміром ансамбль скрипалів. Виступлять також окремі солісти-вокалісти. Їх буде багато, мабуть, з десятих чоловік буде. Тут виконують українські пісні в сучасному аранжуванні. Валентин Шевченко – вихованець музичного коледжу. Його інструмент – ударні. Говорить, сьогодні грає у двох оркестрах. Коломийка, обробка української народної пісні. Гольфстрім – це авторські пісні також є наших керівників. «Ой, угаю», наприклад, українська народна пісня. «Сидить млада», «Подоляночка». Це обробки українських пісень. Андрій Криворучко – диригент естрадного симфонічного оркестру. Говорить, що місту потрібні подібні заходи. Для всіх нас це свято, коли ми згадуємо те, що було, події Другої світової війни, які дуже важливо для кожного з нас, я вважаю, не забувати і пам'ятати про те, що було. І в цей день ми згадуємо тих, кого нема, наших братів, дідів, батьків, пращурів. Людмила Кравченко прийшла на захід разом із своїм чоловіком. Говорить, їй знайомі ці пісні, виконують їх на свята у родинному колі. Це сильно великий праздник. Мої батьки, дідусь і бабуся перенесли цю війну, воювали. Всі родичі, в мене сильно багато родичів, які погибли в цій війні. Вони захищали нашу країну для того, щоб ми жили в мирі, в дружбі. І взагалі я хочу, щоб в нас не було війни ніколи в житті. Долучився і житель Миколаєва Ігор Пономаренко. Це дуже чудово, що сьогодні зібралося так багато молоді, яка грає для нас українську народну музику в різній обробці. Це важливо для різного віку. Я бачу тут і молодь, і людей старшого віку. І вважаю, що таке свято може об'єднати нашу країну. Послухати виконавців на площі можна до 22:00. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.